Возлюблені у Христі, браті і сестри, вся повнота нашої Святої Матері Церкви сьогодні приготовлена до прекрасного дива. Дивом, яке називається Рождества Господа нашого Ісуса Христа, цей світ. Раді нашого спасіння Господь зійшов на землю для того, щоб побідити колись ним смерть. Вона дійсно ця смерть побідиться. Тому що Слово Господь Ісус Христос нині греческое, Слово є єврейське. І Ісус – це є спасіння. Господь наш Ісус Христос зійшов на землю для того, щоб спасти весь род людський. Но, на жаль, відбулося те, що Господь наш Ісус Христос майже не мав місця на цьому світі. Тому що народ первоначально його не приймав у свої серця. Відбулося це так, тому що Божа Матір, коли йшла в град Віфлеєм для переписі народу, вона в один дом стучалася, в інший дом стучалася, і чомусь не приймали її в тому дому. Настав той час, коли вона, виходячи із града Віфлеємського, зайшла в одну печеру. Ті печері, де сходилися пастухи своїм стадом для того, щоб скритися від негоди, від непогоди і на ніч. Там, у тих ясликах, у прекрасній колядці сказано про те, що ваші корови весело дихали, малого Ісус Христа в яслик зігрівали. І дійсно так є. Не серце людське, не домівка зустріла Христа Спасителя. Не тепла домівка зустріла Христа Спасителя. Про що це говориться? Про те, що Він вослях, народжений, повитий пеленами своєї мами, Пречистою Богородицею в яслик. До Христа Спасителя і йшли 3 волхви. Странним було це їхнє пришестя. Чому було странним? Тому що вони йшли з Персії, і йшли в Єрусалим. Ми знаємо, що їх вела звізда, їх вела зоря. Та зоря, яка дивною вона була, спустилася низенько, яка під час ходьби волхвів в град Єрусалим, в град Віфлеєм, вона їх вела. Коли вони стояла і звізда. Коли вони відпочивали, звізда також стояла. Коли вони починали свій рух, то та звізда, яка була на горі, вела їх до місця народження Христа Спасителя. Странним було, браті і сестри, те, що ми знаємо, що небесні світила, великі і малі, ідуть по небу любві з сходу і на захід. А це було дивним явищем, тому що Персія знаходилася на півночі, і вони тою звіздою були ведені від півночі на схід в Єрусалим. Тому воно і було странно. Кожного із нас по-різному Господь призиває спасіння. Когось на роботі, когось по хворобі, а когось тим, чим людина займається. Ці 3 волхви і звучали небесні світила. Цим Господь і привів їх до себе. Коли вони прийшли і поклонилися младенцю Христу Спасителю, тот младенець, який не знав нічого ще говорити, він, люблячи, як і кожен святий угодник, приймає до себе кожного народу, кожного чоловіка. Принесли вони йому прекрасні дари. Ті дари називаються ладан, золото і смирно. Ладан вони принесли як Богові, золото принесли як царьові, смирно принесли як тому, який впоследстві повинен померти за весь род людський. Тобто принесли миром, яким омивали, яким отирали тіло умершої людини. Сьогоднішній прекрасний і радісний день. Із сею небесною, всім небесним воїнством, ангелами Господніми, як колись були сказані слова прекрасні, слава вишню Богу і на землі мир для благовоління, ці слова перші були сказані пастирями, які стерегли своє стадо. Те стадо, яке і завжди покоїлося в тій печері. Сьогоднішній день радісний є тим, що тільки радість ми відчуємо у храмі. В домівках наших немає тої радості, тому що тут розпівується прекрасна молитва Рождества Господа. Сьогодні ми приготовили свої молитви, які називаються колядками. Ті колядки ми обов'язково
ті коляди сьогодні обов'язково прозвучать для кожного з нас. Це є свого роду прекрасна молитва. Рождество Господнє – це майже є той випадок в нашому житті, коли ми нічого не просимо у Бога, а навпаки, з прекрасною радістю ми хочемо оспівувати ім'я Господне. Ну, нехай сильності Господь допоможе кожному із нас прожити на цьому світі щасливо і радісно, як у світі прекрасні дні Рождества Господня. Що Господь оберігав наші домівки, кожного із нас спас і ввів у обителі небесні. Одясною сів Господь наш Ісус Христос біля своєго Батька, тобто Бога і Отця. Кожному із нас, нехай сильності Господь допоможе війти в обителі небесні, а на цьому світі дарував нам довгих років земного життя. Не на рік і не на два, а на многі і благі літа. Христос народився, славімо Його!